І так, хочу сьогодні проповідувати на таку тему. Подивіться, будь ласка. Коли Бог відкриє небеса? Коли Бог відкриє небеса? Коли Бог відкриє небеса? Ви знаєте, можливо, це такий трохи образне вислів, але для багатьох людей це дуже доречне питання в ці часи, так? Ви знаєте, для багатьох християн, для багатьох віруючих людей розуміння або усвідомлення того, що Бог відкрив небеса, воно дорівнює тому, що ми отримали перемогу. Дорівнює тому, що Бог змагається, Бог виборює перемогу на твоєму боці. Так чи ні? Скажіть, друзі, усвідомлення того, що зараз Бог відкриє небеса. Знаєте, я пам'ятаю в дитинстві, хто пам'ятає, коли приходив Дід Мороз, і він відкривав цей мішок, це така хвилююча мить. Тому що в цю мить ти розумів, зараз там там все. Увесь світ біля твоїх ніг зараз, бо відкрився цей мішок. Так само, друзі, коли відкриються небеса, для багатьох віруючих людей це усвідомлення того, що приходить відповідь на всі твої проблеми, приходить відповідь на всі твої запитання, знімаються будь-які запитання в твоїй голові, і ти починаєш розуміти, ти починаєш бачити, ти починаєш відчувати все, що тобі не вистачало. Тому, друзі, я знаю, що це питання, воно, знаєте, немов вирує зараз у повітрі навколо або в голові кожного з людей, які проживають зараз в Україні. Скажіть, 10 років тому хтось з вас, давайте, 15 років тому, чи могли ви повірити або усвідомити, що вам доведеться молитись за те, щоб сотні тисяч людей не гинули. Що нам з вами доведеться, знаєте, я вчора дивився це відео, можливо, хтось з вас бачив в телеграмі двох хлопців, які працюють баристами в кафе в Харкові. Ніхто не бачив це відео. Коли там, знаєте, вони працюють, щось розливають, такий бу-бух, приліт, і вони навіть не реагують на це вже. Там, ну, було видно, було чутно, що це поруч, десь там квартал буквально від них, як бахнуло, там все струснулося одразу. Хлопець так наливав каву і просто тупо продовжує наливати. Чи могли ми собі усвідомити, друзі, що ми стаємо такими, знаєте, антистресовими людьми? Ми не могли цього усвідомити. І я вірю і знаю, що зараз психіка багатьох людей, вона все ще виборює, все ще бореться з цим. Вона все ще противиться цьому, вона ще йде проти цього. Тому, друзі, це питання, воно є дуже доречним в наші часи. Також, давайте сьогодні зрозуміємо, коли ж Бог відкриє небеса. Коли ж, дійсно, Він відкриє ці небеса. Коли прийде цей спокій. Коли прийде це усвідомлення того, що все добре, все окей, все нормально, Бог поруч, ми рухаємось в правильному напрямку, все окей, нічого з тобою не відбудеться поганого і так далі, і тому подібне. Давайте зараз ми прочитаємо з вами Євангеліє від Луки, 15 розділ. Ми прочитаємо з вами дуже відому історію, притчу, яку говорив Ісус. Будемо починати з вами з 11-го вірша. І так. І сказав, в одного чоловіка було два сини. І сказав молодший з них батькові, батьку, дай мені частину маєтку, що належить мені. І батько розділив між ними майно. Через декілька днів молодший син, зібравши все, подався в далеку країну і промарнував там, витратив свій маєток, живучи безпутньо. Коли ж він усе розтратив у тій країні, настав сильний голод, і він почав бідувати. І він пішов і пристав до одного громадянина тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І він бажав наповнити свій шлунок стручками, які їли свині, та ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав, скільки наймитів у мого батька мають вдосталь хліба, а я гину від голоду. Устану, піду до свого батька і скажу йому, батьку, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже не гідний називатися твоїм сином, візьми мене за одного з твоїх наймитів. Він устав і пішов до свого батька. Коли ж він ще був далеко, його батько побачив його і зжалився, і побіг, і кинувся йому на шию, і розцілував його. Син же сказав йому, батьку, я згрішив проти неба і перед тобою, і вже не гідний називатися твоїм сином. Та батько сказав своїм рабам, принесіть найкращий одяг і вдягніть його, дайте перстень на його руку і сандалі на його ноги. Приведіть відгодоване теля і заріжте, будемо їсти і веселитися. І 24-й вірш. Бо цей син мій був мертвий і ожив, був загублений і знайшовся, і почали веселитися. Ви знаєте, друзі, ця притча, на мій погляд особисто, це є скарб.
Оце є скарб, дійсно. Знаєте, це, така я б сказав, Божа скарб, Божий скарб, яким він благословив усе людство. Чому так? Тому що в цій притчі кожна людина, яка приходить з відкритим серцем, ми можемо побачити там, ну, я не знаю, тисячі откровень, друзі, які дійсно можуть зміцнити твою душу, які можуть спрямувати твій шлях. Я на цьому тижні з одним братом розмовляв, він так, знаєте, ну так, я кажу, ну як пастор завжди, як ти, що в тебе? І він каже, пастор, зараз така є проблемка невеличка, я, ну, не зовсім получається Слово Боже читати. І я йому почав розповідати різницю між Словом Божим логос, яке записане, яке ми читаємо, і Словом Божим, яке є рема, яке є відкрите тобі, Словом Божим, яке ти відчуваєш, Словом Божим, яке зміцнює, яке зцілює, яке наповнює, яке, знаєте, єднає, ладнає твоє життя. І я кажу, слухай, коли ти дійсно читаєш Слово Боже, воно поглинає тебе, ти йдеш туди, ти поглинаєш, воно поглинає тебе в свою глибину, і там ти отримуєш всі відповіді, які тобі потрібні. Друзі, так само хочу сказати за цю притчу. Ви знаєте, в цій притчі блудного сина, сина, який зробив неправильні речі, в цій притчі є багато-багато мудрості. Ось, знаєте, багато, але є деякі речі, яким вона вчить нас. Я б хотів поділитися з вами такі прості 5 речей, яким воно вчить нас. Це не стосується безпосередньо самої теми проповіді, але важливо, щоб ми це побачили в цій притчі також. Перше, друзі, якщо ви дійсно розумієте, хочу вам сказати, в цій притчі вона вчить нас перша річ. Життя в домі Батька Небесного може бути лише на його умовах і на його принципах. Хто згодний про це? Лише так. Дивіться, молодший син, він сказав, а я хочу забрати собі. Ви знаєте, ми не бачимо в цій притчі, що батько його вигнав, правда ж? Але він сам пішов. Чому, друзі? Тому що він усвідомив, я щось роблю не так. Він усвідомив, що в цьому домі має бути так, як має бути. Я хочу вам сказати, друзі, в Царстві Небесному має бути і буде все так, як це встановив Бог. Хтось хоче сказати на це амінь? Це перша мудрість, яку ми розуміємо. Ви знаєте, якось я пам'ятаю, ми з дружиною одного разу, десь декілька років тому, ми йшли разом і розмірковували про це місце із Біблії. Хто пам'ятає про Христа? Біблія говорить, що камінь, який, як буде, отвергли, я не знаю, вибачте, камінь, який, від якого відмовились будівельники, він став головою угла. І Біблія говорить нам, що хто впаде на той камінь, той розіб'ється. На кого той камінь впаде, того він розчавить. І, знаєте, я так думаю, дійсно, а що це таке? Про що тут дійсно йдеться мова? Я хочу вам сказати, друзі, коли ти перебуваєш в Царстві Небесному, і в тебе є твоє власне бачення того, що має бути або як має бути, мені вас дуже шкода. Тому що перше, друзі, коли ти впадаєш на цей камінь, ти розіб'єшся. Це означає, коли ти намагаєшся або принаймні намагаєшся зробити вигляд, що в Царстві Божому я можу прийти, в Царство Боже я можу прийти до Бога на своїх умовах. Друзі, я хочу сказати, ти розіб'єшся. Це неможливо. Ти не можеш прийти до Бога на своїх умовах. Ти не можеш цього зробити. Скажіть, будь ласка, чи ти можеш лягти в лікарню на своїх умовах? Ні. Чи ти можеш на роботі, де в тебе є бос, чи можеш на цій роботі працювати на своїх умовах? Ні. Чи можеш ти в сім'ї на своїх умовах бути? Хтось каже, ні, я можу. Можеш, але ти втратиш родину. Друзі, ніде в цьому світі ти не можеш бути на своїх умовах. Друге, що це означає? Коли ти прийшов до Царства Небесного, якщо там ти намагатимешся качати свої права, хочу сказати, оця система, ці принципи в домі Батька Небесного, вони тебе розчавлять. І не тому, що Бог тебе не любить, а тому, що в його домі існує його порядок. Амінь? Це перше важливе, що ми розуміємо з цієї притчі. Друга важлива річ. Ти вільний приймати будь-яке рішення, робити будь-що. Проте це не змушує Бога бути згодним з тобою і підтримувати такі твої кроки. Скажіть, будь ласка, чи заборонив батько цьому синові щось робити? Навіть він сказав, окей, якщо ти хочеш отримати частину свого маєтку, окей, я даю його тобі. Але скажіть мені, будь ласка, чи батько був згідний з своїм сином? Ні. Чомусь іноді нам здається, знаєте, я так помітив, є багато віруючих людей, які чомусь, якщо молнія не б'є по дупі, миттєво, коли ти щось зробив, нам починає здаватися, що це окей. Оце можна робити, не питання, це можна. Ну, Бог же ж мене не вбив, значить, він начебто, ну, не сильно той проти. Друзі, я вам хочу сказати, Бог, він є джентльмен, він толерантний. Ти можеш робити все, що завгодно, але відповідатимеш за те, що ти зробив.
Сьогодні ми співали цю пісню, пастор Валя говорили, він прийде судити кого? І мертвих, і живих. Він буде судити, друзі. Бог буде судити, його присуд буде, і нікуди ти від цього не подінешся. Хтось каже, ні, присуда вже немає, вже присуд на Христі, Христос на Христі, він отримав присуд. О, мені вас дуже шкода, друзі. Бо Христос на Христі, слухайте уважно, він отримав присуд за гріх всього світові, всього світа. А кожен з нас, ми перед Богом відповідаємо за свої гріхи. Якщо ти прийняв Христа своїм Господом і Спасителем, твої минулі гріхи, вони є прощені Христом. Якщо ти зараз продовжуєш жити, як, вибачте, безбожник, ну то в тебе проблема. В тебе є проблема величезна. Третя річ, дуже важлива з цієї притчі, яку ми бачимо. Ти єси ж свинячого корита не тому, що це Божий задум або присуд, або його воля, а тому, що це твій вибір, який ти сам зробив своїми попередніми рішеннями. Друзі, якщо сьогодні в тебе є проблеми, це не тому, що Бог хоче, щоб в тебе були проблеми. Це тому, що ти прийняв якісь рішення. Це, ще раз кажу, хочу сказати, наголосити на цьому. Це тому, що ти прийняв якісь рішення. Ти відповідаєш зараз за ці рішення. Ти за них відповідаєш. І ніщо, ніяк, воно не змінюється само по собі. Тому, друзі, кожен крок, який ти робиш, хто пам'ятає, написано там, що ми дамо звіт. Ми дамо звіт за кожне слово. Правда? Яким чином? Що Бог буде згадувати кожне моє слово? Ні, друзі. Знаєте, коли ми даємо цей звіт? Коли сьогодні ти стикаєшся з чимось, ти кажеш, о, чому це в моєму житті таке відбувається? Welcome to reality, друзі. Скажіть, будь ласка, батько хотів, щоб його син їв свинячого корита? А чому він їв? Він прийняв такі рішення. Це було його рішення, друзі. Четверта мудра річ в цій притчі. Двері небесного дому відкриті завжди. Лише обирай шлях Божий. Скажіть, будь ласка, коли він марнував життя, він розтрачував все, що він отримав, двері його батько його очікував чи ні? Двері були відкриті для нього? Так були. Коли він їв з цього корита свинячого, скажіть, будь ласка, батько чекав його? Двері були відкриті. Коли він прийшов, батько його чекав? Двері були відкриті. Друзі, я вам хочу сказати правду, двері завжди відкриті. Вони відкриті завжди. Навіть тоді, коли ми кажемо, о, я не знаю, я не розумію, мені здається. Слухайте, якщо здається, треба трохи спати більше. Або менше, я не знаю. Або не їсти на ніч. Друзі, двері відкриті. Вони завжди відкриті. Двері небесного царства, двері небесного дому, небесного батька, вони завжди відкриті. Кожна людина може туди приходити, але кожен з нас, ми отримуємо, друзі, точніше, ми приймаємо своє власне рішення відносно цього. І п'ята мудра річ, яку теж треба зрозуміти в цій притчі, друзі, це Бог зустріне тебе біля дверей його дому, а не там, де ти цього бажаєш або потребуєш. Ви знаєте, я впевнений, що цей син, можливо, якби ми от були на його місці, я так думаю чомусь, мені здається, що, можливо, багато з нас, ми б сиділи там біля свинячого корита, і, знаєш, ми б молилися і казали, Господи, прийди до мене! Боже, прийди до мене! Боже, прийди до мене! Я вам хочу сказати, двері дома його відкриті. І знаєте, де він чекає? Біля тих дверей. Друзі, Бог іноді хоче, щоб кожен з нас ми могли вийти звідти, де ми є, і йти туди, де є Він. Ще раз хочу сказати, вийти звідти, де є ми, бо є таке хибне уявлення у християн, що Бог прийде туди, куди я його покличу. І він буде зі мною там, де мені це треба. Я вам хочу сказати, друзі, інколи Бог не приходить. Чому я говорю вам це? Пам'ятаєте, хто мені не гадає, як тема проповіді звучить? Коли Бог відкриє небеса? Коли Бог відкриє? Ви знаєте, друзі, хочу сказати вам таку правду. Багато з нас, перестаємо відчувати Бога, багато віруючих людей перестають відчувати Бога, бо ми прийняли своє власне рішення, пішли кудись, дійшли до свинячих корит, сидимо біля тих свинячих корит, і знаєте, про що ми жалкуємо? Про що ми жаліємось самим собі і іншим? Коли Бог відкриє небеса? Коли Бог відкриє небеса? Знаєте, я помітив, є багато людей, коли почалась війна, вони якось, знаєте, так, ну війна. Хто пам'ятає себе, можливо, на початку війни? Ви припинили щось робити. Чому? Тому що війна.
Ви припинили планувати. Чому? Тому що війна. Ви припинили мріяти. Чому? Тому що війна. Є багато людей, друзі, які припинили бути християнами. Чому? Тому що війна. Є багато людей, які перестали служити Богові. Знаєте чому? Тому що війна. І ми чекаємо, коли ж Бог відкриє ці небеса. Я вам задам просте запитання. Знаєте, це запитання, ну, я його перефразую. Це запитання зазвичай звучить таким чином. Хто з вас хотів би мати, ну, наприклад, отримати $1,000,000? Хотіли б? В мене питання, що ви зробите першу минуту, першу хвилину, коли ви його отримаєте? Що ви зробите? Тоді в Бога запитання, навіщо вам там мільйон, якщо ви будете дякувати? Ми можемо дякувати Богові без мільйона. Ну, чесно, друзі. Ви знаєте, багато з нас, ми не готові щось прийняти. В мене до вас запитання. Хто з вас, коли буде війна, закінчиться війна, ми переможемо? Хто з вас почне служити Богу зі всіх сил? Хто? Підніміть руку. Хто почне служити йому? Зі всіх сил прямо. Тому що ви вдячні, тому що любите і так далі, і тому подібне. Це хибне уявлення, друзі. Якщо ти не здатний зробити це зараз, знаєш, коли ти здатний це зробити будеш? Ніколи. Так само, як люди, коли кажуть, що говорив пастор Іван, колись я от зароблю зараз гроші і потім почну служити. Ага. Друзі, повірте, я вже 30 років віруючий. Я бачив таких людей, вони ніколи ще не починали. Ну, вони як там дехто, да? Ми ще не починали. Вони ніколи не починають, друзі. Я так зрозумів, вони ніколи не починають. Знаєте чому? Тому що почати нужно коли? Зараз. Вже, зараз. Ти маєш почати. І що стримує багатьох людей? Ми очікуємо, що ми почнемо тоді, коли відкриються небеса. Друзі, скажіть, будь ласка, з цієї притчі, виходячи, чи були відкриті двері дома батька для цього сина? Коли вони були відкриті? Завжди. Я вам хочу сказати, друзі, так само небеса, вони відкриті завжди. Я хочу вам прочитати два місця із Біблії. Давайте, будь ласка, відкриємо Псалом 77, 23 вірш. 77 Псалом, 23 вірш. А він хмарам згори наказав і відчинив двері неба. Скажіть, будь ласка, чи далі ви читаєте десь, що він зачинив двері неба? Бог відчинив двері неба. Двері відкриті. Небеса відкриті. Небеса відкриті. Давайте ще один вірш прочитаємо. Дії, 7 розділ, 56 вірш. Це побиття, момент побиття Стефана камінням. Що ми читаємо? І промовив, ось я бачу, яке небо? Відчинене небо. Я бачу відчинене небо і сина людського, що по Божій правиці стоїть. Друзі, послухайте уважно. Коли ми задаємо запитання, коли Бог відкриє небеса, ми намагаємось, як сказати, перекрутити, дякую. Ми намагаємось перекрутити Біблію, істину біблійну. Ми намагаємось перекрутити Біблію з ніг, щоб вона стояла на голові. Тому що нам здається, що чогось не відбувається, тому що щось десь ще не відкрито. Воно ще щось десь там має відкритися, і тоді, ось я почну. Ви всі побачите. Друзі, я вам хочу сказати, Стефан почав, і знаєте, він потім побачив, що небеса відкриті. Це вже момент перед тим, як його, ну, взагалі поб'ють до смерті. Але він бачить, небеса відкриті. Ми бачимо в Псалмі, він каже, небеса відкриті. Чому я про це говорю, друзі? Чому зараз про це я хочу говорити? Ми багато разів в Біблії читаємо, що Бог, є багато ще інших. На сьогодні пастор Валентина читала Малахії 3 розділ. Він каже, зробіть, і ви побачите, чи не відкрию я над вами вікна небесні. В іншому перекладі, і ви побачите, чи не відкриті над вами вікна небесні. Вони відкриті, друзі. Вони є відкритими. Вони завжди відкриті. Це є аксіома, це є істина, яку ми маємо розуміти. Але що нам сьогодні, друзі, про що йдеться мова? Що для нас сьогодні, як ми маємо розуміти відкриті небеса? Де це відбувається? Де відбувається оця зустріч, знаєте, де батько тебе чекає? Тому що багато людей, ми цього не розуміємо. Нам здається, багато людей, ми думаємо, що це якась можливість, коли вона відбудеться, от при цій можливості, там я побачу відкриті небеса. Давайте ми з вами прочитаємо одну біблійну істину. Євангелія від Луки, 17 розділ, 21 вірш.
І не скажуть, ось тут або там. Бо Боже царство де є? Всередині вас є. Друзі, Боже царство є всередині нас. Що це означає? Це означає, що двері, вікна, або царство небесне, або небеса відкриті. І ця зустріч, або точніше, кордон цей проходить сьогодні де? В моєму серці. Він проходить в моєму серці. Він не десь там. Це не є кордон якихось там можливостей, якісь колись там вони будуть. Ні. Сьогодні цей кордон, він проходить в твоєму серці. Прямо зараз. Цей кордон, він в твоєму серці. Але є багато віруючих людей, на превеликий жаль, які сьогодні ще продовжують сидіти біля свинячого корита. І вони все чекають, коли ж відкриються ті небеса. Друзі, я хочу вам сказати, можливо, це зараз звучить для когось, прозвучить трохи дивно, але перемога вже є. Знаєте, я завжди, коли в нас відбуваються ефіри прямі, ефіри, молитовні ефіри, я завжди кажу, по понеділках, це мій час, зранку, я кажу, друзі, я всіх нас вітаю, ми сьогодні стали на один день ближчими до нашої перемоги. На один тиждень ми стали ближчими до нашої перемоги. Хто хоче сказати на це амінь? Слухайте, якщо ти віриш, хто з вас дійсно ви вірите, що перемога буде? Ми будемо святкувати перемогу. Так, вона не буде, послухайте, святкування цієї перемоги точно не буде таким, знаєте, єс, воно не буде таким. Воно буде, знаєте, дійсно з сльозами на очах, воно буде дійсно із сумом, із розумінням всіх втрат, всіх смерть, всіх загиблих, які відбулися, всіх споплюжних, руйнувань, всього, друзі. Це буде, знаєте, перемога із сльозами, але ми будемо святкувати. Так от, якщо я знаю, що я буду святкувати цю перемогу, я наближаюсь до цієї перемоги крок за кроком. Я йду, я служу, я намагаюся щось зробити, щоб прийти ще ближче, бо кожен мій крок, він наближає мене до цієї перемоги, так чи ні? Так от, друзі, дивіться, якщо Царство Боже, воно є всередині тебе, і воно є відкритим, Христос, він його відкриє сьогодні, скажіть, будь ласка, чому ми все ще очікуємо чогось відкритого? Нам щось ще треба відкрити. Скажіть, будь ласка, що ще треба відкрити? Знаєте, я такий, давайте вам приклад наведу. В кожного з нас має бути якесь хобі. Не те, що має, можливо, є якесь хобі. Одне з моїх таких хобі, я його люблю, це риболовля. І знаєте, немає більш таких вигадливіших людей, отак скажу. Немає більш вигадливих людей, ніж рибаки, чесно кажу вам, рибалки. Чому? Коли стоїть рибалка, і він намагається щось зловити, і в нього не клює, він починає придумувати якісь причини. Ще не дали течію, мало води, багато води, тиск високий, тиск низький, був дощ, буде дощ, буде сильний дощ, магнітна буря, антимагнітна буря, не та фаза луни. Поговоріть якось з рибалкою. Він знає, він розуміє, чому в нього не клює, але знаєте, що це не змінює? Воно не клює. І ми намагаємось чомусь пояснити. Так само, я думаю, як віруючі люди, ми собі придумали якусь історію про ще щось має відкритись. Ось колись, знаєте, четвертий портал. От зараз четвертий відкриється, потім п'ятий, і окей, все буде добре. Друзі, що ще має відкритись, скажіть, будь ласка. Чого не зробив Христос? Він зробив. Але, послухайте дуже уважно, до чого я веду. Зараз, бо зараз може у вас таке хибне уявлення трохи з'явитися. Ні. Я хочу, щоб ви зрозуміли, це дуже важлива аксіома. Царство Боже, яке є всередині нас, воно є відкритим. Христос відкрив його двері. І воно відкрите сьогодні. Ви ж знаєте, що багато людей, вони не служать тому, що? Чув таке, пастор Іван? Що я не служу тому, що? Сім'я, діти, так далі, так далі, так далі. Давайте, щоб вас розслабити, я пам'ятаю, якось ми служили з дружиною, були місіонерами, якось приходить одна сестра в церкві, вона починає розповідати, я не можу, там, тому що діти, а в нас теж дитина. Я пам'ятаю, я вперше в житті, мені здається, так, я почув, побачив свою дружину отакою. І знаєте, вона так сіла з такою любов'ю Божою дійсно сказала, а ти знаєш, що Бог, він є ревний, наш Бог є ревний. Він може, якщо тобі діти заважають служити йому, він може і дітей забрати, якщо треба. Але ж це правда. Хто знає, що наш Бог є ревний?
Він не може такого зробити. Ні, ви що? Слухайте, він є ревний. Якщо ваш чоловік сьогодні прийде і скаже, слухай, ти в мене дружина номер один, а я ще знайшов собі дружину номер два, дружину номер три, дружину номер чотири. Скажіть, будь ласка, що перше полетить в його бік? Слова вдячності. О, я так за тебе рада. Ну, ви собі усвідомлюєте, друзі? Так само Бог. Чому нам здається, що якщо він є люблячим, то він не є ревним? І він такий, ну окей, давай домовлятися, коли ти будеш мені служити, коли ти будеш тут служити, коли ти те, коли ти се, коли ти... Я, слухайте, так, ну, з Богом так не працює, ви ж розумієте. Хто це розуміє, друзі? Тому він каже, ще раз, давайте ще раз прочитаємо, будь ласка, це місце, те, що я читав. Царство Боже всередині вас є. Ще раз давайте. Тут, друзі, Царство Боже всередині вас є. Що це означає? Тобто, що це означає? Де ця межа? Слухайте уважно. Це коли твоє серце приймає волю Божу настільки, що ти ставиш Бога вищим за свої власні бажання і уявлення про цей світ і самого себе. Послухайте, друзі, я приходжу, я поєднуюсь з відкритими небесами саме в ту мить, коли не абстрактно, не на словах, а реально я ставлю Бога і Його волю вищими за свої власні уявлення. Знаєте, хтось скаже, пастор, так ми ж так само і робимо. Ні, друзі, ні, ні, і ні, і ні. Коли ви дивитесь у дзеркало, що ви там бачите? Скажіть, будь ласка. Ще раз задам питання. Давайте, будь ласка, подумайте уважно, подумайте, перш ніж відповідати. Коли ви дивитесь у дзеркало, що ви там бачите? Себе. Так, що ще? Божетворіння. Божетворіння. А знаєте, що ви маєте бачити, друзі? Правду. Дзеркало говорить нам, послухайте уважно, дзеркало говорить нам правду. І проблема нас багатьох в тому, що ми, дивлячись в дзеркало, ми намагаємось побачити там щось, чого насправді, на превеликий жаль, частіше за все не буває, немає. Ми намагаємось там побачити щось, чого не є. Знаєте, в мене був друг, в нього був такий, ну, я теж так, ну, не худенький, а в нього такий добрячий рюкзак. Турист навпаки. Він рюкзак не ззаду носив, а спереду. І знаєте, він так завжди робив, дивиться на себе в дзеркало так. Я кажу, що ти робиш? Ти що, забиваєш пузо чи що? Знаєте, він намагається так, я класний. Це брехня. Бо правда в тому, що є там в дзеркалі. От там правда. Друзі, Біблія говорить нам, ми читаємо в Біблії, друге послання Коринтянам, 3 розділ, 18 вірш, що ми як в дзеркалі маємо дивитися на Бога. Як в дзеркалі. Друзі, що це означає в дзеркалі? Тобто я маю, дивлячись на Бога, я маю бачити реальність свого життя. Я маю почати бачити цю реальність. І ця реальність – це є рятуючий момент. Тому що в цей момент, коли я бачу, друзі, що насправді я не служу тому, що я не люблю, наприклад. Я не люблю. Я маю це відчути. Я маю це зрозуміти. Ви знаєте, мені було дуже шкода, тому що минулої проповіді, я не знаю, як ви, я коли чув, ну, слухав те, що говорив пастор Іван, я розумів, що зараз, під час саме цієї проповіді, не відбувається в житті багатьох людей основної речі. Ми не надягаємо цю проповідь на себе. Ми не дивимося на це, ці слова, які ми чуємо, ну, знаєте, дивлячись як в дзеркало і розуміючи, що в нас дійсно є виклик зараз. Тому що, друзі, ще раз, хто, давайте чесно, от, ну, просто відкрито так, хто після суботньої, минулої суботньої проповіді, хто з вас почав служити? Тому що ви зрозуміли, що ви любите. Просто ви почали служити, ви змінили все, що ви до цього робили. Ви сказали, окей, я буду це робити тепер. Я хочу вам сказати, це, якщо 1% буде, це круто. Більшість, ми просто прослухали цю проповідь і все, вона просто пройшла повз наші вуха знову. Знову і знову. Тобто ми подивилися в дзеркало, що говорить нам Яков, перший розділ, і то мені нагадає. Там написано, якщо ти дивишся у дзеркало і нічого не змінюєш, ти відійдеш від цього дзеркала, і що відбудеться? Ти забудеш. Ти не будеш навіть пам'ятати, який ти був, що не так.
Друзі, Слово Боже, послухайте зараз уважно, Слово Боже, сьогодні пастор Валя про це говорила, воно має змінювати нас. Як зрозуміти, що відбулася твоя зустріч із Богом? Відбулася зміна. Відбувається зміна, зміна всередині, вона має відбуватися в тобі. Зміна твого серця, зміна твоїх рішень, зміна твоїх цінностей, зміна твоїх поглядів, вони мають відбуватися, друзі. Чому? Тому що Царство Боже, яке є всередині мене сьогодні, я приходжу до нього, і його двері які? Вони відкриті. Двері Царства Небесного відкриті. І коли ти приходиш до цих відкритих дверей, а не просто прийшов в церкву, постояв, відстояв і пішов. Ні, коли ти приходиш до цих дверей, там відбувається твоя зустріч із самим собою. Вона має там відбутися, і після цього має відбуватися зміна. Має відбутися зміна, друзі. Має відбутися зміна. Ви знаєте, якось я, в мене один друг з Канади, пастор, якось він приїхав, я пам'ятаю, давно вже років 10 було, і я повів його в Печерську лавру. Ну, думаю, з чим вразити людину? Ми з ним пішли в печери, в Печерській лаврі. Я не знав, що в нього клаустрофобія. То була, чесно, те ще була екскурсія. Я побачив, як він темношкірий. Я побачив, як темношкірі бувають блідими. Знаєте, він зайшов, попереду люди з свічками, позаду люди з свічками, отакі над тобою коловою, а він ще такий здоровий. І він такий стоїть, і він такий повертається, в мене клаустрофобія. Він в Деу Матіс. Він в Деу Матіс лякався їздити, щоб ви розуміли. Він сідав в Деу Матіс і такий, а можна іншу машину, будь ласка? У людини клаустрофобія. Так от, друзі, ви знаєте, що вразило його і мене більш за все? Ми зайшли в один з соборів, я не пам'ятаю, як називається, там основний цей собор. Зайшли, стоїмо там, знаєте, ну якось молитовний такий стан, ну тобто такий, знаєте, благовійний стан, ти розумієш, все. І ось ми виходимо, і поруч стоїть людина, десь там біля образів, вона ставить ту свічку, все класно. Виходить цей чоловік, і слухайте уважно зараз. Він виходить, дістає цигарку і починає палити. Прямо тут на ганку цієї церкви. Я пам'ятаю, він так на мене подивився, на цю людину, він каже, а як це? Знаєте, я не говорю, що ми зараз релігійні, там, не релігійні, не в цьому питання, послухайте. Це питання в тому, що це два різних світи, які поєднуються в житті цієї людини, ви розумієте? Або ж, слухайте зараз дуже уважно, або ж він не був чесним із самим собою, коли він був там у храмі. Бо не відбувається цієї зміни. Я не кажу, що після кожної відвідин краму люди, які палять, мають кидати це паління. Ні, я б не про це зараз, ну зрозумійте. Я просто приклад, друзі. Ми ходимо іноді десятки років в церкву, але нічого не змінюється всередині. Ось це є проблема. Хто з вас, тільки чесно, хто з вас говорив такі слова? Ось зараз оце відбудеться, і я почну дійсно служити Богові. Хто говорив ці слова? Дурних нема, да? Ви всі говорили ці слова, друзі. І ви знаєте це. І знаєте, що ви говорили наступного разу? Ви знову приходили і казали, от тепер точно щось зміниться. Ні, друзі, воно не зміниться ніколи. Ще раз кажу, двері Царства Небесного, вони відкриті. Вони є відкриті. Двері відкриті. І якщо вони відкриті, щось має відбутися, має щось відбуватися. І ось саме про це, друзі, є проповідь сьогодні. І так, ще раз, це коли твоє серце, що таке відкриті небеса? Це коли твоє серце приймає волю Божу настільки, що ти ставиш Бога вищим за свої власні бажання. Ви знаєте, є в церковній, в релігійній среді, в релігійному середовищі є таке явлення, як буде заблуждення? Омани. Ну окей, ну можливо, да, але дуже гарне слово, не подобається. Можливо, щось є ще краще. Ну давайте, омани. Є омани. Ви ніколи не задавали собі просте запитання, звідки вони з'являються? Яка природа їх появи? Я вам дуже проста відповідь. Омана з'являється тоді, коли людина, яка приходить до Бога, намагається вірити в нього на своїх принципах. І все. От в неї є таке світоуявлення, вона приходить до Бога, і вона намагається наділити Бога своїм світоуявленням. В цю мить, для того, щоб вкріпитись в цьому, знаєте, що вона робить? Вона знаходить відповідні місця в Біблії, перегортає їх трошки і вірить. Пам'ятаєте, пастор Валя, якось ми приїхали в Швецію в один лютеранський собор зайшли.
І там такі, знаєте, там ціла виставка ЛГБТ. І знаєте, чим вони підкріпили це? Бог любить всіх. Отак. І все? А давайте візьмемо одну цю, одне це місце із Біблії. Та кого ж Бог любить? О, всі. Ага. Тобто і це можна, і це можна, і це, і він все одно любить. О, так це нормальна віра. Послухайте, друзі, ну так не буває. Ще раз кажу, двері відкриті. Тож питання таке, чому іноді ми відчуваємо, що небеса закриті? Ще раз кажу, якщо двері відкриті, чому іноді ми знаходимо себе в стані, в якомусь стані, в якийсь період, певний період нашого життя, коли нам здається, що небеса закриті, вони зачинені, друзі. Я ще раз, давайте ще раз повторюсь, сформулюю, щоб ви зрозуміли це питання. Якщо небеса відкриті, хто хоче сказати на це амінь? Вони ж відкриті? Відкриті. Що Христос сказав на хресті? Звершилось. Ми сьогодні співали пісні, він своєю смертю здолав смерть. Якщо це так, то чому я іноді відчуваю, що небеса закриті? Я хочу вам сказати, друзі, це дуже правильне відчуття, до речі. Тому що в цей момент дійсно небеса, вони не закриті. Але ми перебуваємо в стані, коли дійсно вони закриті. Для нас вони закриті. В нашому серці ця межа, оця межа, вона і все. Ви знаєте, є до початку Великої війни, хто пам'ятає, були такі села, там десь за Вовчанськом в Харківській області були села, ну, можливо, ви чули, навіть бачили такі по телевізору новини про це. Там частина села знаходиться в Україні, а інша частина села знаходиться в Росії. Хто бачив? Там навіть одна сторона вулиці – це українська, а інша, інший бік вулиці – це вже російський. І таке бува. Хто з вас розуміє, друзі, що тоді люди не відчували цього кордону, правда? А хто з вас розуміє, що зараз всі відчувають цей кордон? Там навіть не треба проводити межу, друзі. Навіть не треба проводити межу. Всі знають цей кордон, всі відчувають, всі намагаються відчути цей кордон. Що змінилося, друзі? Змінилося ставлення, змінилось розуміння, змінилось откровення про те, що відбувається. Так само я хочу сказати, друзі, небеса відкриті. Але коли в нашому серці немає правильного розуміння, немає правильного усвідомлення того, що саме означає, яким має бути моє життя з огляду на те, що небеса відкриті, друзі, в нас виникає величезна проблема. Ми починаємо трактувати або інтерпретувати Біблію так, як нам здається. Давайте я зараз прочитаю вам, щоб ви просто усвідомили, про що я говорю. Давайте відкриємо Дії, 16 розділ, 25 вірш. Дії, 16 розділ, 25 вірш. Подивіться уважно на екран. А північної пори Павло і Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. Скажіть, будь ласка, де в цю мить знаходились Павло та Сила? В тюрмі. Не просто в тюрмі, в самій середині, в самому, ну, бур, да? Це саме, ну, саме погане місце цієї тюрми. В них були руки заковані, ноги заковані. Скажіть, будь ласка, чи були обставини їх життя такими, що небеса були для них відкриті? Ще раз задаю запитання. Чи були обставини їх життя такими, що говорили їм, що небеса зараз відкриті для них? Ні. Але що робили вони? Прославляли Бога, співали йому. І хто знає, що відбулося потім? Вони вийшли з цієї темниці, з цієї тюрми. Скажіть, будь ласка, так чи були небеса відкриті? То чому сьогодні багато людей, друзі, коли в нас обставини менш, набагато менш гірші, аніж у Павла і Сили, чому ми раз за разом ниємо, що небеса закриті? Сказати вам правду, друзі? Тому що ми цього не усвідомлюємо. Тому що ми не розуміємо цього. Тому що в нас, в нашому житті, ну, все окей, все начебто окей. Знаєте, у нас все, я скажу так, багатьох людей життя можна описати словами, слухайте уважно, начебто. Брат, як в тебе справи? Начебто все окей. Сестра, як діла? Та все окей, наче. І оце наче, друзі, знаєте, воно не працює, на жаль. Тому я для кожного з вас, я наближаємось до завершення цієї проповіді, друзі. Ось, я хочу
Чому ж іноді ми не бачимо і не відчуваємо цих відкритих небес? Що стає на заваді? Давайте прочитаємо, будь ласка, Євангеліє від Луки, 15 розділ. Ще раз повернемось до цього. 17 по 20 вірші. Три вірші. Нам це дуже допоможе зараз. І так, опам'ятавшись, він сказав, скільки наймитів у мого батька? Дивіться, друзі, опам'ятавшись, в іншому перекладі, тоді він спам'ятався, написано. Що відбулося, скажіть, з цією людиною? Що відбулося з цим сином? Дійшов до себе. Він, знаєте, він реалістично глянув на життя, на себе, на батька, на все. Він реалістично глянув, він сказав, слухай, в мене проблема. Друзі, всі зміни в житті починаються з того, що перша людина визнає, що в неї є проблема, і друга, він визнає, що він не може її сам вирішити без Бога. Ти маєш визнати. Друзі, змін не відбуваються, тому що в нас, слухайте уважно, ми приходимо до Бога, але в нас начебто все окей. Ми поклоняємось Богові, але під час поклоніння в нас начебто все окей. Ми начебто, читаючи Слово Боже, знаходимо якісь місця, які роблять нам начебто розуміння, що в нас все гаразд. Не все так і погано вже. Але дивіться, що відбулося з цією людиною, опам'ятавшись. Тобто він прийшов до ладу, він сказав, слухай, хлопче, Андрію, в тебе проблема. Зрозумій, побач, де ти сидиш зараз, що перед тобою. Ну як ти можеш говорити, що в тебе все окей? В тебе не все окей. Опам'ятавшись, він сказав, скільки наймитів у мого батька мають вдосталь хліба, а я гину від голоду. 18-й. Устану, піду до свого батька і скажу йому, дивіться, він скаже, батьку, я згрішив. Що він усвідомив, друзі, скажіть? Що його життя, уявлення про життя, воно не є правильно. Батьку, я згрішив проти неба і перед тобою. Дивіться, друзі, проти чого він згрішив? Він згрішив перед батьком, правда? Але він усвідомлює, що в цей час він згрішив проти неба, яке мало бути відкритим. Далі, 19 вірш. І вже не гідний називатися твоїм сином. Візьми мене за одного з твоїх наймитів. 20-й. Він устав і пішов до свого батька. Коли ж він ще був далеко, його батько побачив його і зжалівся, і побіг, і кинувся йому на шию і розцілував. Друзі, здається, попередній вірш, да, 19-й, він каже, що я ні на що не гідний, я готовий бути наймитом в твоєму. І він йде до батька з усвідомленням всередині, друзі, що він гідний бути лише наймитом. Скажіть, будь ласка, що робить батько, в якого двері відкриті? Він це змінює. Послухайте, є багато людей, зараз уважно, є багато віруючих людей, які намагаються представити Бога як люблячого, слухайте уважно, лише тому, що їм не, вони не хочуть взяти відповідальність за те, що вони зробили. І за те, хто вони є насправді. І їм здається, якщо вони зараз скажуть собі самим правду, хто вони є, то коли вони не зможуть прийти до Бога, вони відчують себе негідними. Послухайте, коли ти відчуваєш себе негідним, ти гідний прийти до Бога. Коли ти відчуваєш себе, так я нічого, красавчик, в цю мить Господь нічого з тобою не робить. Ти не можеш до нього приходити. Я пам'ятаю одну проповідь, я її не перекладав, до речі, але це був такий проповідник, можливо, хтось з вас чув, Боб Вайнер. Ніхто не чув? Ну, такий класний проповідник. І він сказав якось такі прості слова, але я так дуже глибоко вони мені запали в серце. Він сказав, коли тобі здається, що ти готовий зробити щось для Бога, не роби, тому що в цю мить ти не готовий. Але коли тобі здається, що ти взагалі не гідний, в тебе немає ані жодної, способності, здібності, в тебе немає нічого взагалі, оця мить, в цю мить ти маєш щось робити, бо в цю мить Господь, Він бере твої нездібності, і Він обертає їх і робить здібностями своїми. Друзі, лише тоді, коли дійсно ти приходячи до Бога, не бійтеся цього стану, прийти і сказати. Скажіть, будь ласка, що казав Богові грішник, який стояв в храмі біля митаря? Що він казав? Він казав, Господи, ну такий, не такий вже я й поганий, але ж ти люблячий папочка небесний. Що він говорив? Він казав, я недостойний навіть звертатися до тебе. Скажіть, будь ласка, яким він пішов? Виправданим.
Тому що він прийшов, друзі, щирим серцем, розсвідомлюючи. Давайте ми зупинимо, друзі, оцю, ну, чесно кажучи, мирську, я не знаю, як сказати, ну, цю мирську погань, друзі, яка прийшла і чомусь, знаєте, таке, ну, ти такий класний. Послухайте, це все убаюкування, воно доведе одного разу нас до того, що ми будемо, вб'ємо людину, потім підемо, всі скажемо, ну, ти класний. Я вчора дивився, до речі, одне цікаве відео. Ні, сьогодні вранці дивився одне цікаве відео з фінської тюрми. Фінська тюрма. Хто знає, друзі, що на Фінляндія, Норвегія, Швеція, Данія, там в них дуже такі демократичні тюрми. Хто чув? Там навіть один остров зробили, там все є в тюрмі. Так ось там двоє людей, слухайте, взагалі цікава річ. Двоє людей, двоє хлопців, відео є, двоє в'язнів, вони не порозумілися трошки. Слухайте, вони в тюрмі, де є все. Де можна навіть виходити за грати тюрми, можна виходити там, погуляти десь, де тобі платять гроші. Ну там просто взагалі, ти 5 років там побув, і тобі ще громадянство дадуть. Слухайте уважно, ці двоє хлопців, вони трошки не порозумілися, хто має мити посуд. Один одному взяв, і так, знаєте, в пориві намагання пояснити, що це не має бути він. Він взяв каструлю з киплячим маслом і вивернув йому на голову. Той в пориві вдячності, мабуть, за те, що він зробив, він взяв сковородку, пательню і почав йому пояснювати, як це має відбуватися. Ось в мене питання, друзі, що їм не вистачало? Ну, вони ж сиділи, все було. Ви знаєте, друзі, мені чомусь здається, що іноді ми намагаємось, слухайте уважно, ми іноді намагаємось створити собі таку в'язницю позитивну, в якій в нас так все класно, що ми навіть не помічаємо, що в нас проблема. В нас є величезна проблема. Ще раз хочу, друзі, наголосити. Я чув проповідь минулої суботи. Служу, тому що люблю. Слухайте уважно. Ну, зараз, стоп, Діма, зупинись. Послухайте уважно зараз. Це дуже важливо. Я служу Богові, тому що люблю. Скажіть, будь ласка, чому якийсь християнин не служить? Скажіть правду в голос. Скажіть голос цю правду, друзі. Бо одного разу вам доведеться натягнути собі на голову щось. Скажіть, будь ласка, чому християнин не служить? Ну, скажіть голос. А ну ще раз. Просто немає часу зараз. Брехло. Ти не служиш, тому що ти не любиш. І ти маєш це сказати собі в голос. Як та людина, той грішник, який прийшов в храм і каже, в мене проблема, я грішний. Немає часу. Ну зараз такі обставини. Не зараз війна. Ні, ти не служиш, тому що ти не любиш. Скажіть, будь ласка, Павло і Сила, що робили в темниці, в тюрмі? Вони робили те, що вони робили, коли вони були не в тюрмі, на волі. Вони робили, це їх життя. Ви розумієте, друзі? Вони співали, що робили ті, хто були поруч з ними? Слухали. Вони потім навіть покаялись, ми читаємо там деякі з них. Друзі, я хочу сказати сьогодні, звертаючись до вас, треба бути чесним самим собою. То нагадає, як тема проповіді звучить? Коли Бог відкриє небеса? Вони відкриті. Просто треба сказати правду. Просто треба казати правду самому собі. Просто треба, звернувшись до себе, сказати, хлопче, я хочу дати вам 5 простих речей. Чому ми іноді не бачимо або не відчуваємо тих відкритих небес. Друзі, ця проповідь, бачите, вона теологічна. З одного боку, я кажу, небеса відкриті. І ніхто не може сказати, якщо хтось вам скаже, що небеса закриті, друзі, це проблема. Ні, небеса відкриті. Бог свою частину зробив, але є проблема. Коли ми приходимо до Бога, є деякі речі, які дають нам відчуття, отаке всередині, що ці небеса закриті. Що це за речі? Це дуже прості речі. І так, перше, друзі, перше, коли немає відносини з Богом, коли ми їх розриваємо за власним бажанням або своїм вибором. Ви скажете, ні, у всіх є відносини з Богом. Ні, друзі, немає. Іноді немає. Ви знаєте, християнин, який не молиться,
Християнин, який не перебуває в слові, християнин, друзі, який не живе Божим життям, давайте будемо чесними, дивіться зараз в дзеркало, дивіться в дзеркало, я просто так приклад навожу, подивіться на себе в дзеркало, і тобі треба сказати, в мене немає відносин з Богом. Їх немає. Знаєте, що я усвідомив? Коли ти у християнина питаєш, коли ти молишся, і християнин починає, і зсередини в нього починає бурлити вулкан, знаєте, в чому проблема? Йому дуже незручно. Це питання йому дуже незручне, бо в нього немає цих відносин. І він намагається пояснити собі і тобі, знайти якесь логічне пояснення, чому той факт, що в нього немає відносини з Богом, окей. Але правда в тому, що в тебе немає відносин. Скажіть, будь ласка, коли в тебе немає відносин з Богом, чи відкриті небеса? Вони відкриті. Чи відчуваєш ти це? Ні. Тому що в тебе немає відносин. Скажіть, будь ласка, що зробив син для того, щоб дістатись до відкритих, до обіймів батька? Він прийняв рішення, він пішов, правда? Він не залишився в цьому, він сказав, в мене проблема. Друге, друзі, друге, чому іноді ми не відчуваємо цих відкритих небес? Коли ми живемо, бачите, у злагоді, друзі, у злагоді з гріхом, розуміємо, що це неправильно, але якось собі це пояснюємо. Ой, Боже мій, скільки я чув людей. Пам'ятаєте, пастор Валя, я ніколи не забуду той випадок. Якось, ну, колись пастор Валя, в неї було там прославлення велике ще, і був у нас один хлопець, він грав на конго, знаєте, такі барабани, руками грають. І ми виходимо якось на станції метро Хрещатик, а він стоїть такий з пивом. І я йому кажу, Юра, ну як? Його відповідь мене здивувала. Знаєте, що він каже? Ха, моє серце мене не засуджує. Я не був готовий, чесно кажу, тієї миті я не був готовий до цієї відповіді. Я не розумів, як з цим справлятися. В нього все окей. В мене тоді питання, в кого не все окей? І знаєте, я потім зрозумів, ну, в його теології не все окей зі мною, бо я релігійна людина. Я законник. В нього відкриті небеса. Якщо відкриті небеса, яка проблема? Ну, бахнув я трохи. Ну, я ж трохи бахнув. Не сильно бахнув, не сильно. Все окей. Слухайте, друзі, коли ти живеш в злагоді з будь-яким гріхом, це не означає, що ми, так що я тепер маю ходити у такі святі? Ні. Послухайте, тут є святі люди, я не буду піднімати руку, бо я не святий, чесно кажучи. Так, Бог називає мене праведним. Так, Бог закликає мене до святості. Але чи є насправді я святим? Ні, друзі, я не є святий. Знаєте, що є? Я є людина, яка намагає освячуватись. Так говорить Біблія. Воля Божа для вас є що? Освячення ваше. Освячення. Що таке освячення? Освячення – це коли Слово Боже приходить на моє життя, я його вдягаю, я кажу, Господи, прости мене. Для чого я це роблю? Для того, щоб стати краще? Ні. Я роблю це для того, щоб моє життя змінювалось. Для того, щоб я наближався до нього ще ближче і ближче, друзі. Тому, коли ти живеш у злагоді з гріхом, не намагайся почути Бога, бо все, що ти будеш чути, єдине, що ти можеш почути цю мить від Бога, це проблема. Ну, це, як обличення. Викриття твого гріха. Ось це буде точно. А інше, ну що ти хочеш почути, скажи, будь ласка. Третя річ, друзі, чому при відкритих небесах іноді ми не чуємо чогось? Коли втрачаємо пошану до тих, кого маємо любити і шанувати, і вчитись у них. Шана, друзі, це здатність в будь-якому випадку ставити унікальність цієї постаті до того, як підтягнемо в своєму серці свої власні досягнення в лапках. Ви знаєте, друзі, що таке відсутність пошани? Давайте я вам поясню. В кого є діти? Підніміть руку, будь ласка, в кого є діти? Скажіть, будь ласка, кого з вас ображали ваші діти? Вони вас що, не люблять? Вони вас не люблять? Чому вони вас ображають? Вони погані? Чому вони вас ображають? Не навчились? Що таке шанувати? Послухайте уважно. Будь ласка. Сергій Борисович, брат, ну іди сюди, давай. Ну без тебе ніяк. От дивіться, друзі. Сергій Борисович, скажи, будь ласка, скільки років в тебе позаду залежності було в минулому? Там 30 років десь. 30 років залежності. Слухайте уважно. 30 років залежності.
Андрій, а скільки в тебе років залежності в минулому? Жодного! Який я класний! Я класний! Жодного року залежності в мене не було. А тепер дивіться, будь ласка, уважно, дивіться. Так хто з нас більш гідний? Я, увага, в якого жодного дня залежності навіть не було. Чи ця людина, в якої 30 років залежності? Та хто з нас більш гідний поваги? Ну, будь ласка, скажіть, хто? Хто на світі всіх мілеє, всіх румяні і білеє? Хто? Друзі, знаєте, що таке пошана? Слухайте уважно. Коли, тихо, коли я беру свої досягнення, відкладаю їх в сторону і кажу, ця людина, так, в неї було 30 років залежності, але я маю знайти щось в цій людині, крім цього, що я маю поставити перед цією людиною для того, щоб моє відношення до неї було, дивіться, отаким. Не з верхнім, а отаким. Біблія говорить, що ми маємо один одного шанувати вищим за себе. До кого це відноситься? Скажіть, будь ласка. До всіх. Знаєте, в чому проблема, друзі? Чому діти роблять боляче своїм батькам? Тому що вони не вміють їх шанувати. Тому що вони питають, та ти вже старий. Ти вже старий, ти вже, ну, ти 20-й вік. Все, сиди тихенько. Друзі, це не так. Скільки тобі років зараз? 50. Мені ще 48. Ви знаєте, друзі, він на 2 роки мудріший за мене. І як мінімум, послухайте уважно, як мінімум на 30 років мудріший точно за мене. Бо він 30 років усвідомлював те, чого я навіть ще не знаю, чого не варто робити. Чи варто робити те, що ти робив 30 років? Ні в якому разі. Ти точно в цьому переконаний? Да. А я тільки, друзі, можу цьому вчитися. В кого я маю цьому вчитися? Скажіть, будь ласка. Якщо я не тупий, я буду вчитися в нього цього. Друзі, ось що таке шана. Шана – це бачити кожну людину вищим за самого себе. Бачити, реально бачити цю людину. Як відповідають діти зазвичай батькам? Чому? Не вміють шанувати. Дякую. Так от, друзі, коли ми втрачаємо пошану до тих, кого маємо шанувати, скажіть, будь ласка, хто мені нагадає, яка в нас там є заповідь одна з 10? Шануй себе. Шануй кого? Батька і матір. Друзі, ви ж розумієте, що річ йде не тільки про земних. Це також йде мова про тих людей, яких Бог тобі дає, наставників твоїх, правда? Шануй! І далі він для чого говорить? Це, до речі, єдина заповідь, яка має наслідки. Який наслідок цієї заповіді? Хто нагадає? Щоб було тобі довголіття на цій землі. Друзі, людина, яка не шанує тих, хто був до нього, вона не має розуму. Ось чому, коли нам здається, коли нам починає здаватися, що я став вже розумніший за інших, друзі, це є проблема. Це є величезна проблема. Знаєте, мені 48 років, 30 років вже за Христом, 20 років досвіду, там, майже 20 років досвіду служіння пасторського і так далі. І знаєте, коли я спілкуюсь з рештою пасторів, з іншими пасторами, я завжди, навіть тих, що, хто молодший за мене, наприклад, хто пам'ятав, у нас був пастор Ілля з Миколаєва, він молодший за мене в два рази. Я завжди його називаю на ви. Знаєте чому? Тому що я намагаюся його шанувати. Не просто шанувати, в своїй голові. Я намагаюся зробити все, щоб ця людина, вона заслуговувала пошани в моєму серці. Зрозумійте це. І коли в нас це припиняється, автоматично небеса та відкриті, але ми цього не відчуваємо. Скажіть, будь ласка, на проповіді, через кого Бог буде говорити? Через того, хто стоїть на сцені. Минулої суботи це був пастор Іван. Знаєте, друзі, до мене Бог говорив. Сьогодні на сцені стою я. Ну, давайте візьмемо. Може Бог говорити, пастор Іван, до вас? Дивіться, друзі, змінились люди, але коли принцип той самий, Бог завжди говорить, правда? А якщо ми припиняємо це в своєму серці? Господи, я щось тебе не чую. Господи, коли ти почнеш зі мною знову говорити? Повертайся до цього пункту, друзі. Наступний, четвертий пункт, швиденько.
Коли ми припиняємо служити Богові, бо в нас є більш важливі справи, ніж борситися в цьому дитячому садочку. Ой, на євангелізацію, нехай йдуть там оті молоді, їм ще немає чого робити, нехай вони йдуть. Ми нормальні, ну, пацани, в нас є чим зайнятися, в нас є більш важливіші справи. Які? Які? Я завжди так, знаєте, по приколу іноді, ну, вибачте, такі слова, я кажу, слухай, щось я давно тебе в церкві, брат, не бачив. О, я працюю, я кажу, слухай, ну ти нам хоч трохи грошей залиш. Ну ж всі гроші ти заробиш, і що нам тоді? Але це, друзі, шутка юмора. Ще раз, коли ти припиняєш служити, бо в тебе є більш важливі справи, ніж борситися, хочу сказати, друзі, Бог каже, ну, слухай, я з тими з дитячого садочку. А ти поки постій там, бо ти розумний, ти сам все знаєш, тобі не треба я. Бо я буду їм говорити, а з тобою я не хочу говорити. І п'ята річ, остання. Коли ми повернемо чути, коли ми припиняємо жити життям жертви для Бога. Тобто не бути жертвою, а жити життям жертви. Пам'ятаєте, друзі, оце Дії, 7 розділ, я читав, 56 вірш, коли Стефан під час свого побиття, він побачив небеса відкриті. Скажіть, будь ласка, чим закінчилось це відкриття? Він помер. Він, друзі, він жив життям жертви, саме тому він бачив ці відкриті небеса. Знаєте, я хочу сказати, коли твоє служіння, воно таке, знаєте, на межі того, що, ну ось це мені зручно, я буду це робити. Я хочу сказати, в тебе є проблема. Небеса то відкриті, але ти туди трохи не доходиш. І ще раз нагадаю, де ця межа проходить сьогодні? Царство Боже в твоєму серці. Друзі, ця межа, вона дуже близька, вона отут, отут. Але іноді оцей єдиний маленький крок буває так важко зробити. Тому я б хотів, знаєте, для кожного з вас побажати, написав собі, нехай Господь сьогодні допоможе тобі жити і будувати своє життя при відкритих небесах. Давайте схилимо наші голови, будемо зараз молитись. Підготуйте, будь ласка, відео, Аня. Дорогоцінний Батько Небесний, ми дякуємо тобі сьогодні за те, що ти був з нами, за те, що ти був поруч, ти говорив в наші серця, ти був поруч із нами. Ми вдячні тобі, славимо тебе, величимо тебе. Господи, дай нам дійсно усвідомлювати на цьому тижні все, що ти хотів говорити в наші серця. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь.